Вітання з магазину пряжі «Рукодільна лавка Ярн». Сьогодні у нас легкий відеоурок по створенні гачком футболки. Хочемо поділитися таким легким уроком по створенню саме такої футболки, оскільки тут нам потрібно буде зв'язати два прямокутних полотна із переходом трьох різних варіантів пряжі. І все це ми в'яжемо спереду назад, тобто у нас будуть два полотна перед і зад правої частини, перед і зад лівої частини, і посерединці спереду та ззаду ми тільки зшиємо ці два полотна. У роботі нам потрібен гачок 3,25 мм та три різні варіанти пряжі. Перший варіант – це у нас бавовна. Лана Гато Ціпро – це літня фешн-колекція із цікавим потовщенням бавовни для цікавої фактури. І третій варіант – це бавовна у шнурку. В'яжемо її у два складення. Наше полотно ми будемо в'язати поворотніми рядами, переходячи від одного кольору до другого, до третього. Ось у нас зв'язана права частина нашої футболки. І починаємо ми із першого варіанту нашої бобінної бавовни, набираючи ланцюжок повітряних петель 170 петель. Це на довжину 50 см. Якщо вам потрібно більшу довжину, ви, звісно, додаєте пропорційно більшу кількість початково набраних петель. Зв'язавши ланцюжок потрібної нам довжини, почнемо в'язати перший ряд. В'яжемо ми поворотніми петлями з другої петлі від гачка узором шишечка з двох напів петель. Отже, робимо накид на наш гачок і в другу петлю від гачка ми продіваємо гачок, захоплюємо нашу пряжу. Зараз у нас на гачку є три петлі. Наступним чином ми захоплюємо нашу нитку і через ці дві протягуємо. І залишається у нас на гачку дві петлі. З ними ми поки нічого не робимо. Ось дві петлі. Знову робимо накид. В ту ж саму петлю пронизуємо гачок, захоплюємо пряжу, знову через дві петлі протягуємо нашу нитку. Зараз у нас на гачку три петлі і через ці три петлі ми протягуємо нитку. Ось перша петля у нас готова. І так повторюємо в кожній наступній петлі. Покажу вам ще разок. Робимо накид на наш гачок, пронизуємо гачок в наступну петлю, захоплюємо пряжу, витягуємо. Через дві петлі захоплюємо пряжу, в петлю знову захоплюємо пряжу, через дві і через три. Другий стовпчик готовий. Накид на гачок, в петлю захоплюємо пряжу, через дві. Накид, в петлю захоплюємо пряжу, через дві і через три. Накид. В петлю захоплюємо пряжу, через дві, накид, в петлю, через дві і через три. Пров'язавши до кінця перший ряд, ми робимо одну петлю підйому, розвертаємо наше в'язання і другий ряд ми в'яжемо петлі без накиду за передню стінку наших петель попереднього ряду. Так, стовпчиками без накиду за передні стінки в'яжемо до кінця нашого другого ряду. Дов'язавши другий ряд до кінця, ми робимо дві петлі підйому. Розвертаємо наше в'язання і шишечки із двох напівпетель ми в'яжемо уже за задню стінку петель, що утворились в попередньому ряді. Робимо накид, шукаємо задню стінку, ось, і за ось цю задню стінку ми в'яжемо уже знайомий нам шишечки з першого ряду. І так продовжуємо в'язати до кінця нашого третього ряду.
Четвертий ряд ми повторимо знову за передні стінки стовпчиками без накиду. І перший колір в'яжемо 8 поворотних рядів. Дов'язавши останній ряд, потрібно змінити нашу пряжу на наступний колір. Це у нас фактурна пряжа від Ланакато. Тож, за рахунок того, що пряжа у нас фактурна, узору нам не потрібно, в'яжемо поворотними рядами напівпетлями або ж стовпчиками із напівпетель. Накид в петлю, тут уже ми захоплюємо обидві стінки попереднього ряду. І ось так продовжуємо в'язати поворотними рядами. 8 рядів. Ось в'яжемо другу полоску. Дуже цікаво і фактурно виглядає вона у полотні. Пров'язавши два кольори по 8 рядів, беремо у роботу третій варіант пряжі. Це у нас бавовна у шнурку. В'яжу я її у два складення. Отже, міняємо колір на третій із потрібних для нас. Роблю дві петлі підйому, розвертаю в'язання. Наступний узор в'язатиметься. Три стовпчики напівпетель. Два, три. Дві повітряні петлі через дві петлі попереднього ряду, тобто в третю, в'яжемо три стовпчики напівпетель. Один, два, три. Перший стовпчик, друга петля і третя. Дві повітряні петлі. І через дві петлі знову в'яжемо три напівпетлі або стовпчики з напівпетель. Два, три. Знову в'яжемо дві повітряні петлі, робимо накид і в'яжемо три стовпчики з напівпетель через дві нижні петлі. І так повторюємо до кінця нашого ряду. Прив'язавши до кінця ряду, робимо дві петлі підйому, розвертаємо в'язання і під повітряними петлями в'яжемо 5 напівпетель. Накид. Під повітряні петлі заводимо гачок і звідси у нас повинно виходити 5 напівпетель. Друга, третя, четверта та п'ята. Наступне, через одну петлю в'яжемо один стовпчик без накиду. Робимо накид на наш гачок і знову у місці, де у нас повітряні петлі попереднього ряду, в'яжемо 5 напівпетель. Один, два, три, чотири, п'ять. Одна петля без накиду і по підповітряні петлі ми в'яжемо 5 напівпетель. Таку послідовність петель в'яжемо до кінця ряду. Завершивши другий ряд, в'яжемо 4 повітряних петлі. По центру наших 5 напівпетель в'яжемо 3 стовпчики із напівпетель. Після 4 повітряних петель робимо накид на наш гачок і робимо 2 повітряні петлі. Пропускаємо 3 петлі, в 4, 5 та 6 в'яжемо 3 напівпетлі.
Ці напівпетлі повинні знаходитись посередині п'яти напівстовпчиків, які ми в'язали в попередньому ряді під повітряними петлями. Робимо знов 2 повітряні петлі, 3 стовпчики із напівпетель і так продовжуємо в'язати до кінця наступного ряду. Таку комбінацію рядів в'яжемо до кінця третьої полоски даного кольору, також прив'язавши 8 рядів. Після того, як ми зв'язали останній ряд третім кольором пряжі, нам потрібно іще зв'язати одну полоску аналогічній першій полосці першому кольору, так, щоб у нас вийшло 4 вертикальні полоски із 3 кольорів пряжі. В такому варіанті у нас вийде 2 полотна, перед та зад, права та ліва частина однакові. І опісля нам потрібно буде їх зшити разом за допомогою гачка. Отже, дівчата, 2 частини у нас готові. Права частина перед та зад разом, ліва частина перед та зад разом. І зараз нам потрібно це все гарненько зшити. Ось місце на переді, у нас буде V-образний виріз. І тут у нас буде частина рукава. Пропоную вам самостійно визначити довжину, яку вам потрібно ось тут буде шити на рукавах. Я іще, до речі, буду шивати зеленим кольором. Зроблю окантовочку або стовпчиками з накидами, можете з'єднувальними петлями, тому що ми тут брали 2 різні узори, і в нас трішки нерівний край, і хочу його вирівняти петлями без накиду. Зшиваємо і ділимося своїми результатами. Вітання! Наша футболка готова. Всі деталі зшиті, зайва пряжа схована у в'язання, тож можна сміливо вдягати на вулицю. Дякую всім, хто в'язав по нашому майстер-класу. Обов'язково діліться у коментарях, що у вас вийшло. Не забувайте підписатись на наш канал. До нових зустрічей!